фанс, привіт, мої друзі, підписники групи «Електрик простенки схеми для початківців», також і мій канал усім глядачам, хто переглядає мої відео, хто підписаний на канал. Я хочу сказати, сові мій фанс, вибачте, мої друзі, за затримку відео. Те, що я останнє відео завантажував тиждень тому, цього тої суботи і тої неділі завантажу. Були невеликі проблеми з комп'ютером і так то. На жаль, я не зміг цей тиждень завантажувати. І що хочу сказати за свої досягнення за ці 2 роки, які я експериментую з різною електронікою і так далі. Досягнення є, але вони не дуже великі. Ну, трохи є. Бо і по імпульсному блоку живлення можу зробити. І по усиліть по різних там підсилювачах, намотки трансформаторів і так далі. І це просто так відео, що хочу сказати. У наступному відео я вже буду поки розказувати про ось таку от цвіту мигалку на транзисторах. Транзистори я розкажу у наступному відео. Наступні 2 відео буде перше просто мигалку, яку я сам зробив. І потім буде про ремонт асинхронного електродвигуна для міксера, що тісто мішати. Ну що ж. І звичайно, як усе, буде відео про імпульсний блок живлення на мікросхемі ER2153 і на транзисторах ERF840. Печатна плата вже є, все приготовлено, залишається лише купити флюс і пропаяти нові дорожки. І потім все спаювати. І так тож. І до нових зустрічей, до нових відео. І якщо ви не підписалися на мій канал, тоді підписуйтеся, з нами буде цікаво і трохи буде весело. Як буде можливість, то куплю нагрівну тену, ту, що я сказав, до стиральної машини. І після того буде експеримент. І не забуваємо підписуватись на у групу ВКонтакті, Фейсбуці, там будуть ссылки. Також на друзі.org.ua. І якщо відео сподобалось, то ставте лайк. Чекаю ваших нових ідей. Якщо ви щось придумаєте, щось наподобає ось такого от міні-світильника на звичайних пальчиках батарейках, тоді буде добре. Добавляйтеся в друзі, про це ми поговоримо. І чекаю ваших пропозицій до будь-чого. І на цьому відео кінець. Якщо на все добре, до побачення.